Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк та Ольга Рибак, котра перекладає на жестову мову. З 3 червня розпочався пляжний сезон у місті Хмельницькому. На міському пляжі побував наш колега Андрій Гуменний. До 1 червня, початку купального сезону, всі заплановані роботи облаштування Хмельницького міського пляжу виконані. Хмельничанка Альона відвідує міський пляж. Жінка каже, після його облаштування тут стало краще. Коли є можливість, завжди сюди приходжу, дуже подобається. І приємно, що тут навели порядок трошки і поміняли всі ці штучки. Тому зміни трошки відчуваються. Головне, щоб люди самі потім не забруднювали його, прибирали за собою, приходили відпочивати. Бо ну, якщо ми будемо скрізь залишати, то місць не буде нормальних для відпочинку. За словами Василя Новачка, цього року облаштовувати пляж не будуть. Наразі тут тривають роботи з демонтажу кафе «Малібу». Наступного року якісь роботи будуть продовжуватись. Можливо, доставимо ще сонцезахисних парасольок. Треба замінити лавочки. А завтра, 1 червня, у Хмельницьку офіційно відкривається пляжний сезон. Сьогодні міським пляжем опікується управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Що встигли, а що не встигли підготувати комунальники до пляжного сезону, поговоримо разом із Олегом Балашовим, виконуючим обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. А також очікуємо у нашій студії Василя Новачка, який є начальником управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Вітаю вас у нашій студії, пане Олеже. Добрий вечір. Тільки що в новинах ми бачили те, що пляж готовий, те, що житлово-комунальне господарство привезли піски, установило зонтики, парасольки. А скажіть, а вода? Вода в річці, вона готова до того, щоб зустрічати своїх купальників? Дякую за запитання. Станом на сьогоднішній день наша установа, тобто Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, провела вже серію досліджень якості та безпечності поверхневої водойми річки Південний Буг в районі міського пляжу. Ну, до прикладу, по мікробіологічним показникам у нас вже є 3 лабораторні дослідження з різницею в 7 днів. Ми розпочали працювати ще на початку травня, моніторити ситуацію, чи з метою надання інформації органам місцевого самоврядування стосовно безпечності річкової води. Останній раз дослідження ми проводили 28 травня. Попереднє було 21 травня. Всі ці дослідження, як по мікробіологічним показникам, а вони в себе включають і бактеріологію, і індекс лактозопозитивних кишкових паличок, коліфаги, так і вірусологію, відповідають санітарним вимогам. В тому числі і ряд показників, санітарно-хімічних показників. Такі як зважені речовини, такі як pH води, такі як біохімічне споживання кисню, хімічне споживання кисню, всі ці показники знаходяться в нормі і відповідають санітарним вимогам або діючим санітарним правилам. А ви перевіряли тільки воду у Південному Бузі, ну, на самому пляжі, чи ще в цих фонтанчиках, які установили? Обов'язково ми, крім перевірки з безпечності води річки Південний Буг в районі створу міського пляжу, ми також подивилися безпечність води, перевірили безпечність води та якість води з питних фонтанчиків, які облаштовані на території міського пляжу. А також ми ще дослідили той пісок, який був завезений недавно комунальним підприємством і підсипано територію пляжу. Тобто в цьому піску ми досліджували наявність паразитів, геогельмінтів. Геогельмінти ми не виявили. А з питних фонтанчиків ми досліджували на ті показники мікробіологічні, чи можна вживати безпечно цю воду для питних потреб. Цю воду з питних фонтанчиків можна безпечно вживати для питних потреб без будь-яких заборон. А в мене таке питання до вас, як до жителя Хмельницького. Ви самі купаєтесь на нашому міському пляжі чи відпочиваєте там? Дякую за запитання. Питання дуже, дуже цікаве.
На сьогоднішній день я купаюся, ну як вам сказати, щоб це не було рекламою, це Головчинці. У нас є в Летичівському районі став. Туди я їжу. На пляжі Південний Буг декілька разів буквально купався. Декілька разів. Зрозуміло, дякую. А ви, напевно, ще і в минулих роках займалися аналізом води та піска на нашому міському пляжі. Чи можна сьогодні говорити про якусь динаміку, в якусь в хорошу сторону або навпаки в гіршу сторону? Чи все стабільно? Так, абсолютно правильно. Наша установа досліджує, адже це колишня санітарно-епідемічна станція, ми досліджуємо воду, ну, певно, що вже років 20-30. На моїй пам'яті, скільки я працюю, це років 18, найгірша якість води була в 2015-2016 році. Тоді у нас проводились ремонтні роботи набережної, рівень води був понижений, було втручання, людське втручання в режим ріки, плюс маловодний такий був рік, недостатня кількість опадів і вода була непридатна не тільки для питних потреб, але і для купання, і для риборозведення. Тобто в ті роки фіксувалися дуже серйозні забруднення як мікробіологічного характеру, так і хімічного характеру. Але все ж таки останні роки, ну, до прикладу, 2019, 2018, 2017, 2016, вода відповідала санітарним вимогам. Єдина була тенденція, це кожного року така тенденція, поки на початку купального сезону вода має абсолютно такі адекватні показники, які не визивають у нас занепокоєння. Але під кінець сезону, я маю на увазі, це серпень місяць, початок вересня місяця, тоді, коли температура води значно підвищується до 27-28 градусів і йде інтенсивний ріст синьо-зелених водоростей, тоді якість води погіршується. І ми не радимо купатися. У нас був, наприклад, до прикладу, 2017 рік і 2016 рік. Ми зверталися до органів місцевого самоврядування про заборону, щоб інформувати людей про можливу заборону використання цього пляжу для купання. А чому водорослі так негативно впливають? Я би не сказав, що вони негативно впливають. Вони просто інтенсивно розмножуючись, потребують дуже значної кількості кисню. А ви завжди знаєте, що кисень потрібен для живих організмів. І чим більше мікроорганізмів розвивається в ставу, тим менше кисню. І відтоді йдуть такі так називаємо задухи, коли і риби не вистачає цього кисню, і показники води погіршуються. Дякую. Коли ми говоримо про відпочинок на пляжі, очевидно, що відпочинок має бути безпечним, особливо він повинен бути безпечним для дітей. Тому рятувальники провели рейд, де спілкувалися зі школярами та пояснювали, як надавати першу медичну допомогу у разі необхідності. Подивимось, як це було. Закинули голову, подивились на грудну клітину, прислухались. Цей же час прикладаємо руку до сонної артерії. В зв'язку з початком купального сезону сьогодні будуть продемонстровані учням хмельницьких міських шкіл роботи водолазів по пошуку і рятуванню людей на воді. Також будуть проведені заняття по наданню домедичної допомоги особам, які постраждали внаслідок купання. Під час навчань учні мали змогу ознайомитися з плавзасобами рятувальників, водолазними гідрокостюмами, станціями підводного зв'язку аварійно-рятувального загону, підводними компасами та ліхтарями. Мені було цікаво, я дізнався, що треба де ставити правильну руку і як ставити, і що треба робити 3 вдоха. Так, я знав багато чого нового, тому що для мене ця тема була, так скажемо, нова. І тепер, якщо хтось з моїх близьких або друзів попаде в таку ситуацію, я буду знати, що робити, і не буду сидіти, склавши руки, а буду щось робити, спасати, допомагати. А сьогодні заступник начальника аварійно-рятувальної служби міста Хмельницького на водних об'єктах Юрій Голяш розповів, як чергують рятувальники на міському Хмельницькому пляжі. Дивимось. У нас зона відповідальності пляжу 300 метрів. Це пляж 3-ї категорії.
І ну, стараємося не допускати нещасних, запобігати виникненню нещасних випадків на воді. Чергування в нас світлу пору доби з 10 ранку і до вечора. Поки люди є, доти в нас рятувальник там на воді. На пляжі, на вишці і один на воді. А тобто один на пляжі, другий на вишці. І в нас тут чергова зміна сидить. Якщо, не дай Боже, щось стається там чи потребує допомоги, ми на моторному човні, вони за вами. Угу. На моторному човні виходимо і рятуємо. 22 числа обстеження було акваторії пляжа і виставлені буйки згідно норм 1,70 м, 1,75 м, а дитячі буйки на глибині 1-1,20 м. Щось цікаве не знаходили? Ні, ну як цікаве? Після бутилки, камінці. Наші люди не навчили ще і викидаються в воду. Пане Олег. А ось пан Юрій тільки що розповів, що на дні Південного Бугу він знаходить те, що викидають туди люди. А це якось може попливати на якісь води в Південному Бузі, якщо туди викидати сміття? Ви знаєте, будь-яке потрапляння будь-яких речовин до річки, воно призводить до зміни в ту чи іншу сторону показників, як хімічних, так і мікробіологічних. Але для того, щоб змінити показник, наприклад, мікробіологічний показник, то це абсолютно не впливає ні камінці, ні бутилки, але все разом все може впливати. Тут набагато більше впливає, зараз у нас йдуть останніх місяць або 4-5 тижнів інтенсивні зливи йдуть. От зливові води можуть впливати. Чому? Ви ж бачите, що зі всього міста води потрапляють до річки Південний Буг. І у нас є так називаємі витоки зливової каналізації до річки Південний Буг. Оце от дуже впливає на стан річки, особливо на хімічні показники. Років 10-15 назад планувалося зробити очисні споруди на цих 9 зливових стоків з міста Хмельницька. Ну, на сьогоднішній день я не знаю, чому так склалося, але ніхто до сих пір не побудував ніяких очисних споруд. Тобто, вся та вода, яка йде з міста Хмельницька, вона потрапляє до річки. І я рахую, що це впливає на ті чи інші показники. А ще говорити про забрудненість піску, сміття на пляжі, сміття от на цих урнах для сміття на пляжі, воно може якось впливати на забрудненість самого піску і, можливо, може попадати за цим і воду? Чи ні? Чи це також може впливати, але не так інтенсивно, як впливають люди. От самі люди, відпочиваючи на піску, ми ж кожен на собі носить відповідну мікрофлору. Ну, а якщо ще ми не викидаємо сміття, а зариваємо його в пісок, до прикладу, органіка, да, яблука, груші і так далі, ну, відходи органічні. Це також впливає на забруднення піску. І під кінець пляжу, можливо, ще вигул собак, котів, тут теж треба регулювати. Там, де лежать люди і приймають сонячні ванни, я б абсолютно би не рекомендував людям гуляти з собаками і з котами, тому що це є, вони є переносчиками або джерелами дуже багатьох інфекцій. Дуже цікаво, тому що я сам на вихідних був на нашому міському пляжі, і я на власні очі бачив, як наші містяни гуляють зі своїми собаками, як вони плавають у Південному Бузі. І я йшов на цей ефір з цим запитанням до вас, як ви гадаєте, чи це можна, чи ні. Ви говорите, що ні, але, можливо, у вас є якісь ідеї або пропозиції, як з цим боротися? Ну, мені важко зрозуміти, я не є в той компетенції, да, як з цим боротися чи не боротися. Але все ж таки треба починати з себе. Я рахую, що кожна людина повинна мати елементарні якісь культурні навички. І поважати іншого. Якщо ти поважаєш іншого, той, хто біля тебе, тут абсолютно я проблем не бачу. Тим більше є місце для вигулу собак подалі від річки, да? Ну, не на самому же ж пляжі. Є відповідні породи собак, да, яких не рекомендовано взагалі вигулювати в центрі міста, особливо там, де малі діти граються. Тобто, в першу чергу, необхідно починати з себе.
Ми зараз говорили про забрудненість піску і просто повисає запитання, а чи є якісь методи очистки цього піску під час відпочинку? Чи можна якось очистити під час нашого пляжного сезону? Чи тільки зараз? Я зрозумів ваше питання. Потім ми повернемося. Я ще забув сказати, що у річки є Південний Буг, здатність до самоочищення. Це ж живий організм, да? І вона функціонує в тому чи іншому режимі. І в разі захворювання річка так само очищається. Стосовно піску, найкращий запобіжник виникнення інфекції – це пряме сонячне світло. Тобто ультрафіолет, він має здатність вбивати все на своєму шляху, вбивати все живе. В тому числі і патогенні мікроорганізми або паразити, які там можуть бути. Но ми ж теж не повинні забувати, що і ці патогенні мікроорганізми також захищаються, да, у формі цист, образують цисти, або здатні так, тим чи іншим чином продовжувати свій рід, і свою генетику і так далі. А от ви говорили, що Південний Буг, він може самоочищатись. Як? Все дуже просто. Якщо дати відповідний приток чистої води, або той самий джерельної води, звідки береться, або та сама дощова вода, вона є, крім того, що там сток іде, зливовий сток, а вона ж попадає і чиста дощова вода, насичує воду киснем. А кисень, він сам по собі є дуже, дуже серйозна хімічна речовина, яка призводить до самоочищення річки. Декілька місяців назад наш міський голова запускав Південний Буг та озеро на Озерній рибу. А на сайті міської ради було написано, що це робиться в тому числі для того, щоб забезпечити очищення води. Як риба може впливати на очищення води, ну, в тому самому Південному Бузі? Таке запитання розумію. Я розумію, що це із общих знань. Да? Я не зоолог, але все ж таки є так називаємо цепочка, да, харчова цепочка. Тобто мальок споживає відповідний планктон, споживає відповідну рослинність тим чи іншим чином, зменшуючи кількість мікроорганізмів і зменшуючи кількість витрату кисню на розвиток цих мікроорганізмів. Зрозуміло. Ось ми почали говорити про рибу. І громадський активіст Андрій Попик у своєму блозі у Фейсбуці опублікував допис, в якому розповів про загибель саме малька на березі Південного Буга, саме на березі Хмельницького міського пляжу. Він написав наступне. Кожні 10 метрів пляжу – мертва рибина. Дитячі екоінспектори налічили 37 штук за коротку прогулянку. Пане Олеже, як ви гадаєте, от загибель саме малька, що вона може означати? Ну, дивіться, ми так довіряємо громадським активістам, це, в принципі, непогано. Угу. Але після цієї статті ми терміново зв'язалися з відділом екології при міської раді. Вони пішки обійшли не 10 метрів, не 100 метрів, а майже все плесо першого ставка річки Південний Буг і другого ставка за Західною окружною вулицею. Не було виявлено абсолютно в інших місцях риби. Можливо, оцей от мальок, який загинув, да, це, я говорю, можливо, да, є здатність до саморегулювання, є слабі особи, є сильні особи, які виживають. Оці, певно, що ці слабі особи десь вони попали. Но я ще раз вам говорю, після того, як інформацію громадський активіст викинув в інтернет, безпосередньо екологи обійшли, а ми з ними спілкувалися, і воду ми ж відбираємо, я ж говорю, 21 числа відібрали і 28 число дослідили. Змін в ту чи іншу сторону показників ми не фіксуємо. Тобто всі показники на сьогоднішній день відповідають санітарним нормативам, і річку можна використовувати для рекреаційних потреб, в тому числі для купання. Безпечно. Тим більше, що на сьогоднішній день ще впливає температура води. Да? Зараз вона приблизно 15-16 градусів, а при такій температурі дуже мало інтенсивні процеси розвитку різних мікроорганізмів, в тому числі і патогенних. Дякую. На сторінці управління житлово-комунального господарства міста Хмельницького у Фейсбуці Ольга Ердаган залишила наступне питання.
Скажіть, будь ласка, чи є у планах реконструкція пляжу в Ружичній? В моєму дитинстві там ще була якась інфраструктура з радянських часів. Зараз повна розруха, проте діти продовжують там купатися, хоча це може бути небезпечно. Це могло бути чудове місце для літнього відпочинку для усього південно-західного регіону. Пане Олеже, а скажіть, ваша структура, вона ще бере аналізи у інших водойм, крім Південного Буга? І чи бере на Ружичній? Я зрозумів ваше запитання. Крім моніторингу річки Південний Буг, який ми здійснюємо в симбіозі з комунальним підприємством і з іншими органами місцевого самоврядування, ми протягом літа також проводимо соціально-гігієнічний моніторинг на наявність збудників холери і інших вірусологічних захворювань. Ми раз на 10 днів беремо воду з поверхневих водойм, наступних поверхневих водойм, крім річки Південний Буг, в районі міського пляжу. Це озеро на Озерні, це Дубовський став і це Ружичанський став. В тому році ми збудників холери не знаходили. Як буде в цьому році, мені важко сказати, але все ж таки в зв'язку з тим, що дуже мала кількість стічних вод, які потрапляють до цього ставу, то я думаю, що збудників холери і вірусологічне забруднення не є можливим знайти. А там, де, наприклад, в річку Південний Буг проводиться скид очищених стічних вод міста Хмельницького, це очисних споруд номер 2 села Давидківці, ми так називаємо його, це ми там проводимо дослідження на наявність, в тому числі, і холерних вібріонів, дивлячись, чи правильно проводиться знезараження цієї води, чи очищення стічної води з міста Хмельницького. Ви розумієте, які це великі об'єми, які потрапляють на очисні споруди, потім там проводиться очистка, в тому числі біологічна, і вони випускаються знову ж таки в річку Південний Буг в районі моста на Капустин. У нас об'їзна на Чернівці, і там у нас є випуск від очисних. Там у нас теж створ, ми надаємо ту чи іншу оцінку показникам річки Південний Буг. Вона значно гірша, і якість води там, але там до Вінниці ще кілометрів 150. Так що. А наскільки небезпечно для людей купатися в тих місцях, які ви не перевіряєте, які взагалі ніхто не рекомендує для плавання? В тому числі на Південному Бузі, нижче за течією. Я вам як лікар скажу, ми досліджуємо можливість безпечного купання. Угу. Тобто, чи захворіє людина, чи є можливість захворіти, чи не захворіти. Але крім того, необхідно ще дивитися, от ви показували у нас МЧСників, так? Uh-huh. Водолазів. Вони перевіряють дно. Дно повинно бути відповідним чином покате. Да? Воно не повинно бути різко змінювати свій рельєф. Плюс саме покриття дна, чи є там пісочок, чи нема пісочку, чи там болото буде. Крім того, ви ж показували, що тут здійснюється нагляд спасателів, рятувальників. На тих пляжах також немає рятувальників. Крім цього, повинні ще бути відповідно підготовлена територія. От тут, наприклад, є пісок, да? Піщаний uh-huh. пляж, грибочки і так далі. А там у нас, наскільки мені відомо, трав'янистий покров. Ну, щоб ви собі розуміли, у нас на сьогоднішній день стоїть проблема наявності збільшення популяції кліщів, які мігрують, у нас одна з гіпотез, з інших територій, змінюється клімат, і вони мігрують особливо в нашу частину Хмельницької області. Скільки там може бути кліщів? Да? Бо зараз кожен день ми, наприклад, до прикладу, десь 15-20 людей приймаємо з кліщами. Небезпека, тобто я би все ж таки не радив там купатися. У мене на останок до вас теж таке особисте запитання. Коли саме ви плануєте відкрити свій особистий пляжний сезон? Коли ви перший раз будете купатися в цьому році? Як тільки температура води досягне 18-19 градусів, буде можливість вже виїжджати і купатися. А зараз скільки температура води? 15-16 градусів. Вона фізіологічно для основної маси людей не рекомендовано в такій воді купатися, тому що особливо серцево-судинна система не справляється з тими нагрузками, які може отримати організм. А скільки ще потрібно днів, щоб вода прогрілась до потрібної температури?
Ну і все залежить від об'єму тієї води і від швидкості течії. Mm-hmm. У нас швидкість течії на пляжі невелика. Я думаю, це днів 10, і вода буде вже 19-18 градусів. От такої температури 24-25 градусів. Тобто днів через 10 зустрінемося зі всіма на Хмельницькому міському пляжі. А у нас вже буде вже новий результат мікробіологічного і хімічного дослідження води. Дякую. Дякую вам, дякую всім за увагу. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії побував Олег Балашов. Так, Олег Балашов, виконуючий директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Ми говорили про те, наскільки безпечно купатися у Південному Бузі та взагалі у Хмельницькому. Дякую всім за увагу, бажаю гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.